1995 році в Україні сталася дійсно історична подія. Було засновано «Територію А» – легендарну українську мистецьку агенцію та перший щоденний телевізійний хіт-парад кліпів, сформувавши український шоу-бізнес 90-х. Про часи створення та перепони на шляху згадує співзасновниця агенції Анжеліка Рудницька. 17 березня 95-го року ми вперше вийшли в ефір із мистецьким каналом «Територія А». І рівно через півроку, 17 вересня, з'явився хіт-парад. І все було цікаво, все було круто. Єдине, що, як завжди, окрім того, що ти займаєшся творчістю, будь-якому українцеві треба долати ці перешкоди, перестороги, бо твої колеги кажуть, це ніхто не буде дивитися, це нікому не потрібно. Навіщо витрачати сили на невідомих там артистів, які співають українською чи українських, якщо можна просто брати там кліпи російські, за які платять гроші, і показувати їх в ефірі. Тобто логіки в наших діях не було. Але була велика мрія зробити так, щоб про українську культуру знали якомога більше людей. І йдеться не лише про Україну, але ми дуже хотіли, щоб і поза межами України про Україну говорили як про культурну країну. Тобто, щоб нас знали не лише через те, що в нас вибухнув Чорнобиль, бо на той момент це була тема номер 1 у світі, коли йшлось про Україну, а щоб про нас говорили як про країну з багатющою культурною історією. Ну отак все почалося і несеться до цього часу. «Територія А» дійсно стала революцією, в тому числі україномовною. Саме питання мови та власної ідентичності Анжеліка Рудницька називає однією з важливих частин свого внеску. Але дуже було багато російськомовної музики, і ви можете там заглянути всі, хто нас дивляться на наш YouTube, і побачити, наскільки її було багато і як кожного артиста доводилося переконувати співати українською. І от я зараз думаю, якби всі ті артисти, які чекали 22-го року, співали українською, наскільки б ми були міцнішими, наскільки б наша культура більш, знаєте, так сильно, міцно стояла на ногах, опираючись на власний ґрунт. Звичайно, мова – це основа ідентичності. Звичайно, мова – це не тільки засіб комунікації, але це велика традиція, яка пов'язує покоління за поколінням, покоління за поколінням, і яка створює певне середовище. От завжди, коли в тебе є позиція, ти ніби відкидаєш спілкування з людьми, які не є твоїми однодумцями. І 22-й рік нам показав, що наскільки важливо говорити українською. І коли закидають, що а от є ж російськомовні, зросійщені, точніше, військові, то вони також частина суспільства, яка також проходить свою трансформацію, намагаючись зрозуміти, наскільки шкідливо для нас жити в російськомовному світі. Бо це ж не просто мовне середовище, це цілий світ. Анжеліка Рудницька тепло згадує і про Крим. Проте шкодує, що і в ті часи російський вплив витісняв українську та кримськотатарську мови та історію з культурного середовища півострова. Багато дуже таких теплих спогадів у мене про Крим. І так було прикро, що Крим теж зросійщений. Я пам'ятаю, коли я ще малою приїхала, була на оздоровленні в санаторії в Криму і приїхала в Бахчисарай і побачила, що ось тут Пушкін там щось зробив, а тут Пушкін поклав троянду, тому що тут приходять і кладуть свіжі троянди, а біля цього фонтана він пив воду. Тобто мало не
в кожному куточку. Тобто нам розказували не про кримців, нам розповідали про Пушкіна в Криму. І це було жахливо. А я, як людина, яка любить Лесю Українку, кажу, так Леся Українка теж тут була. Чому немає нічого про Лесю Українку? На мене екскурсовод подивилась так, ніби я якийсь там ворог, який веде підривну діяльність. От, те ж саме було в Алупці, де є Воронцовський палац. Там також всі екскурсії побудовані тільки виключно на якихось російських іменах і російській історії, ніби ніякої історії української чи кримсько-татарської в Криму не було. Це дивує будь-яку людину, яка вміє читати, читає, цікавиться історією своєї країни. А ще, до речі, я працювала в Міністерстві культури радником міністра, і один з напрямків, яким я займалася, це було нематеріальна культурна спадщина, і саме ОРІНЕК. Я була в комісії, яка займалася внесенням в список нематеріально-культурної спадщини ОРНЕК, тому це до нашої кримсько-татарської теми. Творча реалізація Анжеліки Рудницької дуже багатогранна. Одна з таких – виставка «Великодній сад». В ній Анжеліка звертається до архаїчних символів, знайомих із писанкарства, кераміки та інших видів народного мистецтва, але не відтворює їх буквально. Кожна робота є особистою інтерпретацією і новим прочитанням традиції. Так, Великдень – це найбільше свято для православних християн, і в мене колись виникла ідея поєднати два символи безкінечності життя – яйце і дерево в одному. І так почалася така серія велика, яку я назвала «Сад чеснот» або «Дерева писанки». І спочатку я зробила якусь серію, вже не пам'ятаю скільки, разом, щоб це було, бо я завжди все створюю майже серіями. І потім я кожного року доповнювала новим деревом писанкою свою колекцію. І зараз їх уже 40 штук. Знаєте, як Великий піст, і оцих 40 великодніх дерев писанок, кожна з яких може бути якоюсь чеснотою. Я виставляю їх в себе на сторінках в соцмережах і кажу, з якою чеснотою вам перегукується те чи інше зображення. І от вперше вдалося зібрати усі абсолютно роботи, присвячені Великодню, із цієї серії, з інших серій, і зробити виставку в просторі цінності. Чим воно ще цікаве, крім того, що це поєднання двох таких символів безконечності і безконечності життя, в тому, що в кожному з них є якийсь архаїчний символ, і моя авторська інтерпретація, вони дуже кольорові, насичені кольорами, і не знаю, як на мене, то вони випромінюють якусь таку радість, бажання жити попри все і наповнюватися світлом